Петро Порошенко впевнений у незаангажованості комісії, яка буде обирати антикорупційного прокурора. Про це він сказав на міжнародній конференції «Запобігаємо, боремось, діємо». За словами Порошенка, лише двоє з 11 членів цієї комісії є прокурорами. І таким чином буде обрано незалежного, в тому числі і від влади, антикорупційного прокурора. При цьому президент переконаний, що призначить прокурора вчасно. Я категорично відкидаю будь-які пропозиції, які можуть відкласти, відсунути або зірвати конкурс під благовидними предлогами удосконалення законодавства. Я наголошую на тому, що 1 грудня комісія має представити генеральному прокурору. І генеральний прокурор має призначити антикорупційного прокурора, бо саме з цього дня всі антикорупційні справи мають бути передані з Генеральної прокуратури до антикорупційного бюро. Створити міжнародну антикорупційну місію, яка могла б порушувати провадження проти українських чиновників, в тому числі і за межами України, пропонує прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Нам необхідно, щоб наші партнери з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки на постійній основі делегували сюди слідчих Федерального бюро розслідувань, слідчих правоохоронних органів окремих країн-членів Європейського Союзу, які би взяли на себе, перше, допомогу всім правоохоронним органам України в питанні організації боротьби з корупцією. Друге, розслідування, точніше, допомога в розслідуванні тих фактів корупційних діянь, які з'являються в засобах масової інформації, які з'являються у вигляді заяв представників різних правоохоронних органів –